Дмитро Шуров, «Піанобой» під вашу область. З концертами «Піанобой» неодноразово бував у нашому місті. Тут у Дмитра Шурова багато прихильниць. Але поспілкуватись віч-навіч з улюбленим виконавцем їм дається нечасто. Під час нового туру «Піанобой» на вершині така унікальна нагода випала. Біля автограф-зони зібрались поціновувачі. Їсь відразу зізнався, що вночі перед концертом не спав. Але це не завадило бути у гарному настрої. Є настрій зараз з вами поспілкуватись і лягати спати. Які б ви взяли три вещи, якщо б полетіли на Марс? Ну, ви знаєте, да, що тим, хто поки що полетить на Марс, не суждено повернутися, по всій видимості. Поки що ще це невозможно. Поэтому візьму з собою, мабуть, то, без чого не можу жити. Гітару, тому що піаніно просто не влізе, мені ніхто не дасть його взяти з собою. 200 кілограмів, ви ж розумієте. Візьму гітару, візьму большую тетрадку для рисування, карандаші. Вот. И атомный двигатель. Ну, чтоб чай заваривать, который бодрит, как... Где, я здесь. Где этот мужчина? Чай, чтобы бодриться там, понимаете? Чтоб хотелось рисовать и играть на гитаре. Вообще, я не хочу на Марс абсолютно. Меня Киев вполне устраивает. Вы верите в инопланетян, если кто-то как они выглядят? Вот как вы. Как вы, как я. Мы же все в какой-то степени, мы же в курсе. Вы же клип «Родинки» смотрели? Ну вот, там все ответы. Звісно, вірю. Дмитро Шуров вважає, що всі люди є творчими. У 4 роки він записував у зошит ноти і грав на фортепіано. А потім написання та виконання музики стало для Дмитра основним заняттям в житті. Коли мені говорять, що я пишу лірічні і красиві пісні, мені одразу згадується пісня «Зомбі» чомусь, я не знаю чому. Ну, моя, в смислі, пісня «Зомбі», її мало хто знає. Когда ты как живой снаружи, копай глубже, там мертвые души. Из нас с тобой хотят сделать, слушайся в слова припева. Это когда ты как живой снаружи, копай глубже, там мертвые души. Живые ходят по земле и ездят по земле. Живые ниже этажом и те, кто надо мною. Живыми все себя считают, кто еще дышит. А чем ты, человек, отличаешься от мыши? Как мышь, ты живешь тихо и незаметно, внюхиваясь напряженно в перемену ветра, утаскивая все, что можно утащить в свою нору. Своей серой шкурой венчаешь гламагору. Живые борются за каждый метр жилой площади. Живые не хотят теснить, как святые мощи в комнатах на 16, кухнях 5,5, построенных, чтобы сделать нас безобидными. Тут мысли, как пули, рикошетят в стены, возвращаются обратно, не найдя выхода. Каждый день надо перезагружать систему, чтобы снова не наделать всякого лиха. Вдохновение странная какая-то вещь, я не могу это объяснить, нет никакой формулы. Вот. Иногда ты находишься в ужасно дрянном состоянии, состояние, кстати, придумал новое слово. Состояние плюс настроение, получается состояние. Можете записать бесплатно. В общем, находишься в дурном состоянии и летишь в самолете, турбулентность там, не знаю, или что. Закончилось вино у стюардессы. Вот, и вдруг какая-то рождается первая строчка, ну просто из ниоткуда. И ты начинаешь уже, если в этот момент ты не ленишься, начинаешь записывать, что-то придумывать на салфетках, там, не знаю, на каких-то подручных средствах, и получается песня. Вот так получилась песня «Родина». Я ехал за рулем, и был очень жаркий день, там, в общем, был ряд проблем всяких. В личной жизни. Кто спрашивал про личную жизнь? В личной жизни, да. Вот все-таки личная жизнь у меня бывает. И вот как родилась строчка, тебе знакомо это ощущение вращения. И от нее как-то вдруг, как из волшебного горшочка в сказке, вылился весь остальной текст. Поэтому это невозможно предугадать. Тебе знакомо это бесконечное вращание, когда в твоих сосудах кровь на грани закипания, когда состав слетает с рельс, не дотянув до станции, и самый лучший солдат бежит в отчаянии. А ты готов вдыхать ее до головокружения, гореть в ее аду до полного самосожжения, стоять над бездною, держаться за руки и
чувствовать, как тихо замерла вселенная, а дальше падать вместе на предельной скорости, туда, где ядерными взрывами сияет солнце, туда, где с гор срывает реки водопадами. Разлетаются по автострадам, туда, где мы навеки связаны одной нитью, туда, где время нас двоих подхватит и похитит. И с этого мгновения каждой маленькой частицы мы будем вместе до последней выцветшей страницы. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная. Чи буває особисте життя у артиста, який відданий улюбленій справі? Шуру про таке життя не знає. Тим паче, що його сім'я також залучена до творчого процесу «Піанобой». Ми були в Чернігові цілий рік, і я дуже радий, що ми нарешті тут, в рамках туру «На вершині», і ми привезли з собою чудову програму, яку вже бачили там, не знаю, близько 30 міст України. І Чернігів, насправді, це передостаннє місто туру. І тому мені здається, що з кожним концертом, коли тур завершується, все більше і більше любиш ці концерти, розумієш, наскільки будеш по цьому туру скучити. І з такими емоціями я сьогодні в Чернігові. З емоцією – класний тур! Наш телеканал поцікавився у артиста, як йому на цій вершині. Чи подобається тобі? Я ще дуже далеко не там. Це лише моя мрія. Вершина в даному випадку – це поняття метафоричне. Емоційне. Це те місце, куди ми разом з нашими глядачами на концертах намагаємося щоразу прийти. А потім ми спокійно звідти стрибаємо і летимо назад. Додому, там, не знаю, на район, в Київ, в ті міста, звідки люди приїжджають іноді до нас на концерти. От. І якось так виходить, що щоразу ця вершина вона трапляється. Іноді на якісь драматичні пісні. Наприклад, в місті Ужгород ця вершина була на пісні «Лучшее, що є». Двоє дівчат з Piano Family підготували флешмоб, роздали всьому залу такі голубі хвильки, і вони влаштували шторм на певному місці пісні. І це був реальний пік. А іноді це якийсь тихий номер або пісня на вершині. Але я це відчуваю щоразу. Тобто є такий момент, коли ти все втрачаєш, не розумієш, де ти, що ти. Ти є одним разом з людьми, разом з музикою. І про це цей тур. Ось і все. Тобто у нас програма просто в цьому році, вона дуже контрастна. Там всередині є і поскакати, і поплакати, і можна і не плакати, в принципі. І відчути якийсь такий певний всередині, я не знаю, драйв і мотивацію. І тому за концерт вибудовується якась така певна вершина ще разом. Все вот эти вот названия группы, то, как мы выглядим, все это, в принципе, является просто способом донести музыку до людей. Это самое главное, что меня больше всего интересует. Зустріч «Піанобой» з чернігівськими фанами закінчилась автограф-сесією. На згадку у них залишились побажання від кумира – автограф та фото.